Міжнародного форуму курортології та гостинності у Трускавці відбулась церемонія вручення відзнаки «Кришталевий лотос». Цю нагороду вручають кращим рестораторам, готельєрам, управлінцям та успішним закладам, що роблять вклад у розвиток туризму та промоцію карпатського єврорегіону. Цьогоріч відзнаки «Кришталевий лотос» отримали заклади, люди та події, чий вклад у розвиток та промоцію регіону був найбільш вагомим впродовж 2019 року. Серед номінантів – успішні готельні заклади країн-сусідів, такі як готель «Шошто» в Угорщині, готель «Арламов» та ресторан «Івась Мандрівник» в Польщі. В Україні було відзначено відпочинкові заклади «Ведмежа гора» в Яремче, мережу готелів «Відпочинок 365», а також готелі «Міротель», «Алькор» та ресторан «Сосновий бір» у Трускавці. Наша гордість – це найкращі заклади та найвідданіші люди, які сприяють розвитку та популяризації карпатського регіону Європи. Запрошуємо до слова ініціатора проведення Східноєвропейського форуму гостинності та курортології, засновника відзнаки «Кришталевий лотос», голову управління Міжнародного центру «Європейська інтеграція України» Івана Цегеньке. Чергове, «Кришталевий лотос» четвертий раз в Трускавці. Коли ми то починали, це здавалося щось неймовірним. Але я бачу і дякуючи вам, це дійсно розвивається, це дійсно набуває популярності. І другий рік ми проводимо вручення відзнаки в європейському форматі. Ця відзнака набула європейського образу. І вона вже вручається як європейська, як відзнака, яка вручається людям, закладам, ідеям, котрі найкраще відносяться до своєї праці, до своєї діяльності, які реалізують свої ідеї найкраще. І це мені важливо, щоб ці наші Карпати, вони розвиваються дякуючи таким саме людям. А відзнака «Кришталевий лотос» – це якраз ця відзнака, яка мусить їх якось визначити і мусить дати їм якийсь стимул, дати стимул іншим для того, щоб в майбутньому вони хотіли створити щось таке, що могло бути відмічене саме «Кришталевим лотосом», який в майбутньому має стати, ми так орієнтовно назвали, «Карпатським Оскаром». Знаєте, ми зараз на завершення цього першого дня нашого другого форуму стали свідками такої справжньої народної дипломатії. Коли гості приїхали, господарі, різні люди, друзі, незнайомі, побачили зовсім по-іншому частинку нашої планети. Тобто близькі держави, здавалося, що вони не такі вже і далекі, тобто ми можемо приїхати, подивитися, поцінувати, бо ті заклади, які ми бачили, дуже багато там були присутні. І це дійсно заслужені речі, вони отримали ці нагороди. Я хочу від себе привітати ще раз всіх номінантів цьогорічного лотоса кришталевого. Нагороду як успішний управлінець за втілення інвестиційних проєктів та розвиток громади отримав голова Славської ОТГ Володимир Бега. Певно, з якості того відеоролика, який був представлений в першу чергу, на фоні всіх він виглядав просто ніяким. То, напевно, це для мене було неочікувано. Тобто, ліпилися все останній тиждень і буквально на колінах. Зрештою, не за ролик, не за відео, а за роботу, яка робиться, напевно, тривалий час. Тут, як працюєте, над чим працюєте і що маєте на меті надалі? Ми збираємося будувати дуже класний самобутній курорт, який має бути прекрасною і не тільки на кращим, тільки в Україні, а в всій Східній Європі. І ще раз повторюся, що ми тільки починаємо працювати, це аванс. Вся основна робота тільки попереду. За організацією та проведенням міжнародних дитячих гірськолижних змагань «Карпатія Оупен», які проходили в Україні, Польщі та Словаччині, «Кришталевим лотосом» нагородили спортивного директора змагань гірськолижника-олімпійця Дмитра Мицака. Дуже приємно, що нас відзначили в події року. Це надзвичайно для нас мотиваційно на наступні роки працювати для того, щоб нас було ще більше мотивації, ще більше такої енергії для того, щоб проводити подібного роду змагання. А ми отримали відзнаку саме за змагання «Карпатія Оупен»,
які проходять в трьох країнах. Це міжнародні змагання під егідою Міжнародної федерації ФІС, лижних видів спорту, а саме змагання проходять з гірськолижного спорту. І проходять вони в таких країнах, як Україна, приймає, звісно, місто Трускавець, в Польщі, в Устриках Дольних, та приймає гірськолижний курорт Лаворта, ну і в Дольному Кубні це приймає курорт Кубінська Хола. Цьогоріч кришталевий лотос отримав свого почесного президента. Ним став герой України, засновник клініки відновного лікування у Трускавці Володимир Казявкін. Знання трансформовані в вміння, вміння в справу і в мотивацію і результат. Це класична, ну скажімо, азбука. І тому я з великим задоволенням підтримав. І оці роки, як можу, посильно показуємо скромно своєю справою. Так я говорив, і ще раз повторю, ми повинні робити, любити Україну в Україні своєю справою, своїм результатом, щоб вони всі, хто будуть приїздити, і ми бачимо зараз, коли зараз там приїздять лікарі з Канади, з Америки, там і Європи, чи Японії, наприклад, вони бачать результат. І тому вони зацікавлені в тому. Тому я всіляко, як міг, підтримував. І зараз ви бачили і чули, що поступово, помаленьку, делікатно ми повинні затверджувати себе своєю справою, своїм ділом. І я безмежно вдячний мас-медіа, що вони настроєні на конструктив, на реальні справи, які рафіновані на результат. Статуетки кришталевого лотоса, якими нагороджували номінантів, було створено майстрами Центру спадщини скла в місті Кросно, Польща. Вручення відзнак відбувалось під музичний супровід оркестру скрипалів школи мистецтв імені Романа Савицького під керівництвом Ігоря Нича. Окрім вручення статуеток кришталевого лотоса, гостям в якості подарунка вручили дві картини авторства талановитої трускавчанки, української художниці Наталії Поліщук.